Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Державна податкова служба України подовжить мораторій на перевірки суб'єктів малого бізнесу і в другому кварталі. Підприємці взяли участь у створенні нової спрощеної системи оподаткування і отримали адаптаційний період для впровадження у своїй роботі нових вимог закону, наголошує голова ДПС України Олександр Клименко. До речі, фіскальний контроль податковою загалом за останні три роки зменшився втричі. Якщо 2010 року в Україні відбулося 23 тисячі перевірок, то у 2012-му їх буде близько 8 тисяч. А тим часом з 1 січня до 1 травня триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2011 року. Тепер вона відбувається за правилами Податкового кодексу України, тому є деякі зміни. Зокрема, змінилася форма самої декларації, яка стала більш детальною. Про основні вимоги і умови декларування доходів в наступному сюжеті. Минулого року більше 14 тисяч громадян нашої області задекларували свої доходи. Не менше очікують податківці і 2012-го. Обов'язково необхідно задекларувати доходи, з яких при нарахуванні чи виплаті податок не сплачувався, які отримані від особи, що не є податковим агентом, а також у разі отримання іноземних доходів. Крім того, є ще перелік доходів, які потрібно задекларувати. Крім того, фізичні особи зобов'язані задекларувати доходи від продажу об'єктів рухомого, нерухомого майна, віддання майна в лізинг, оренду, суборенду. Також доходи у вигляді, які були отримані у вигляді дивідендів, виграшів, призів, інвестиційний прибуток, дохід у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна. Також доходи отримані у вигляді додаткового блага. Декларація заповнюється платником податку самостійно або іншою особою, нотаріально уповноваженою на це. Декларацію громадянин може подати особисто до податкового органу за місцем проживання або надіслати поштою. Кампанія декларування доходів громадян триватиме до 1 травня. Всі консультації з цього приводу можна отримати в податкових інспекціях. Детальні роз'яснення розміщено і на сайті ДПА в області та ДПС України. Бланки декларації отримують безкоштовно в податкових інспекціях. Найбільше декларацій надходить до Державної податкової інспекції в місті Івано-Франківську. Минулого року свої доходи тут задекларувало 4,5 тисячі громадян, від чого міський бюджет отримав 3 мільйони гривень. Цього року декларацію про майновий стан і доходи зобов'язані подати також всі державні службовці. Є ще нові вимоги в цьогорічній кампанії декларування. В обов'язковому порядку мають подати декларацію. Це в податковому кодексі прописано, це починаючи з 2012 року. Ті громадяни, які отримують доходи у декількох податкових агентів. І сума, середньомісячна сума цих доходів перевищує 10-кратний розмір мінімальної заробітної плати, встановлений на 1 січня 2011 року. В грошовому еквіваленті це становить 9400 гривень. Від суми перевищення громадяни мають подати, якщо громадяни отримали такі доходи, більше ніж 9400 гривень вони мають подати декларацію і від суми перевищення заплатити податок у розмірі 17%. Як і минулих років, декларацію про доходи подають особи, що хочуть скористатися податковою знижкою. Найчастіше це витрати на навчання. Суб'єкти господарювання, які хочуть перейти на спрощену систему оподаткування, повинні не пізніше 15 березня подати заяву до податкового органу. Групу, тобто ставку податку, платник обирає самостійно. І з 1 січня 2012 року податкові накладні, в яких сума ПДВ складає понад 10 тисяч гривень, підлягають обов'язковому включенню до податкового реєстру. Термін реєстрації податкової накладної – 20 днів з дати її виписки. Такі нововведення є ще одним кроком до детінізації економіки та прискорення автоматичного відшкодування ПДВ. З 1 січня 2012 року до єдиного реєстру необхідно включати податкові накладні незалежно від суми податку на додану вартість по операціях з постачання підакцизних товарів, а також товарів, ввезених на митну територію України. Отже, податковий кодекс висуває ряд вимог, необхідних при реєстрації податкових накладних. Насамперед, платнику податку необхідно сертифікати електронних ключів для того, щоб податкову накладну в електронному вигляді включити до єдиного реєстру податкових накладних.
Податкова накладна видається продавцем на вимогу покупця після реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Термін реєстрації податкових накладних встановлено на протязі 20 днів з дати її виписки. У разі порушення порядку виписування податкових накладних, а також не включення її до єдиного реєстру, позбавляє права покупця на податковий кредит з податку на додану вартість. Однак це не звільняє продавця від нарахування та включення до декларації податкових зобов'язань з цього податку. Підтвердженням продавцю про прийняття його податкової накладної до єдиного реєстру є надходження квитанції в текстовому форматі. Боротьба з тіньовим сектором економіки й надалі залишається одним з пріоритетних напрямків роботи податкової міліції Прикарпаття. На жаль, ще є багато економічних злочинів та правопорушень у сфері оподаткування. Про найрезонансніші справи розповів на прес-конференції начальник управління податкової міліції ДПС в області Василь Роїк. На жаль, багато ще випадків, коли бізнес заробляє гроші і не тільки мінімізує, а ухитряється взагалі не сплачувати податки. Більшість таких темних схем викриває податкова міліція, завдяки чому до бюджету повертаються значні суми. В році 2011 року податковою міліцією виявлено 71 злочин, із них 23 – за ухилення від сплати податків. Якщо брати в сумарному, в сумах, які були дораховані по даних актах, то приблизно 53 мільйона. Із них поступлення 39. По кримінальних справах, які має податкова міліція за ухилення від сплати податку, і стаття 212, було дораховано приблизно 13,1 мільйона, з них 11 мільйонів поступлено в бюджет. На початку 2011 року була викрита тіньова схема ухилення від сплати податків при завищенні ціни на велику партію червоної ікри. Внаслідок відшкодовано 3,5 мільйони гривень. В Івано-Франківську виявлено та припинено діяльність конвертаційного центру, через який проконвертовано 40 мільйонів гривень, не сплачено 3,5 мільйонів гривень податків. Викриваються схеми недобросовісних тендерів, особливо в галузі охорони здоров'я та службах дорожнього господарства. Тут, як правило, відмиваються величезні суми бюджетних коштів, тобто наших з вами податків. Відбуваються тендера, є тендера одного закупівля одного учасника, є тендера, які бувають декілька учасників. Там, де одного, завжди є проблема. Ми маємо теж резонансні факти, де встановили, як відбувалося на території одного з районів. Я не буду уточняти, тому що дана кримінальна справа слідиться спільно з прокуратурою. Відбулося дуже серйозне розкрадання. Це один факт, порушений на розкрадання 21 мільйон бюджетних коштів. Наступний проект, це зараз вже в січні місяці порушено по медичному обладнанню розкрадання. І ми будемо доводити, що на кожній, на цій, скажімо так, кожній проведеній операції з бюджету бізнес заробляє гроші, не хоче причому сплачувати до бюджету. Податкова міліція Прикарпаття і надалі викриватиме тіньові схеми ухилення від сплати податків, зокрема, незаконного виведення валюти за кордон, контроль за витратами державного бюджету тендерними процедурами, за діяльністю державних монополій, незаконним формуванням до відшкодування ПДВ, за податковими злочинами, пов'язаними з використанням новітніх технологій, приміром, інтернет-магазинів, терміналів, де поповнюються телефонні рахунки. Вже в дії розслідування кількох резонансних справ, які оприлюднять на наступній прес-конференції. Податківці і надалі у своїй роботі основними принципами визначають толерантну співпрацю з платниками податків, відкритість і прозорість. Податкова реформа «Зворотній зв'язок» під такою назвою відбулася в Івано-Франківську презентація проєкту, в якій взяли участь і працівники податкової служби. Проєкт розрахований тільки на півроку, але всі заплановані заходи прагматичні і дієві. Основною кінцевою метою є створення певної системи аналізу впливу податкової реформи на соціально-економічні показники місцевих рівнів та залучення громадськості до активнішого процесу взаємодії з органами влади, податковими службами. Це буде і контент-аналіз, і аналіз нормативно-правових актів. Це буде глибинне інтерв'ю серед спеціалістів управління економіки та фінансових управлінь облдержадміністрації, райдержадміністрацій. Також буде здійснене опитування серед жителів населення. Зокрема, також немаловажним, що опитування буде проводитися окремо серед підприємців. На основі цієї всієї інформації ми зобов'язані, скажімо так, проаналізувати, зробити певні висновки
і запропонувати свої пропозиції. Важливим завданням проекту є й створення системи громадського впливу на податкову політику, формування балансу інтересів платників податків, держави та органів місцевого самоврядування. От коли підприємець говорить, от податкова реформа, вона складна, вона незручна, вона в свій час. Питаю, що для тебе? Ні, для мене добре, але. Оце але завжди в нас виникає. Тобто завжди ми переводимо економіку в політику. Ця податкова реформа дала можливість, я би навіть казав, осправедливити податкову базу. Тобто чітко і ясно визначити правила гри, в яких мають працювати бізнес. Податківці постійно працюють у взаємодії з громадськими організаціями, які представляють інтереси платників податків, дослухаючись до пропозицій. Десь так і вдосконалюється податкове законодавство, вносяться суттєві поправки. Податковий кодекс, запровадженням його, дозволило припинити схеми ухилення від оподаткування. Впровадження спрощеної системи оподаткування дозволить більш справедливіше адмініструвати цей податок, тобто багатші будуть платити більше, бідніші будуть платити менше. В ДПС України відкрито нову гарячу телефонну лінію під назвою «Пульс податкової» 044-28-400-07. Податківці не тільки прийматимуть ваше звернення, але й потім повідомлять про результати перевірки та вжиті заходи. Лінія працюватиме цілодобово. З 8.30 до 19.30 інформацію прийматимуть оператори. У неробочий час – інтерактивний відповідач. Своє звернення ви можете також повідомляти і на телебачення Галичина для програми «Податковий вісник». Ми завжди раді співпрацювати з платниками податків. З вами була програма «Податковий вісник». Більших вам прибутків та менших податків. До зустрічі!